Краєвиди Лубенщини, яскраві натюрморти дарів природи, зображення місцевих храмів, жіночі портрети, образи захисників. У Лубенській галереї мистецтв відкрилася виставка живопису «Світ очима братів» Володимира Мірошниченка та Олександра Мірошниченка. За плечима у братів-близнюків, членів Національної спілки художників України, чимало міжнародних виставок. А ось спільну експозицію вони презентують публіці вперше, говорять митці. А в основному я малюю Полтавський край і Лубни, взагалі лубенські краєвиди. Це не всі роботи, це роботи за останні 6 років. Останні 2 роки я малював пейзаж, виїжджав на природу, щоб психологічний стан трішечки урівноважити, тому що природа тільки дає таке умиротворення, я б сказав. У кожного з братів своя художня манера та живописна палітра. Серед спільного – любов до рідного краю та допомога захисникам, говорять художники. Він і мастихіном працює, я кістю в основному працюю. Техніка різна в нас. І в основному тут роботи написані з натури нашого Лубенщини, нашого краю, Полтавщина. Але тут є і Харківщина, і Чернігівщина. У мене перед цим була виставка персональна, тематична, шляхами Тараса Шевченка. Довелося об'їздити ті місця історичні, і Київщина, Чернігівщина, і Черкащина, звичайно. І це все було замальовано. За багаторічне служіння мистецтву, громадянську позицію у непростий для країни час та допомогу Збройним силам України майстрів пензля нагородили почесними грамотами та нагрудними знаками від Полтавської обласної ради та відзнаками Лубенської райради. Волонтер, художник, член Національної спілки художників України, так само заплідну творчу діяльність, активну волонтерську позицію з надання всебічної допомоги військовим. Вітаю! Я бажаю вам творчої енергії, творчого натхнення, щоб ви бачення природи і всього, що нас оточує, викладали на полотні, а ми навчилися читати. Миру і перемоги. Роботи обдарованих братів-живописців випромінюють подвійну енергетику прекрасного. І це справжня арт-терапія, говорить депутатка Полтавської обласної ради Лариса Босенко. Враження в мене просто не перевершені, я би так сказала. Роботи дійсно гарні, вони спокій несуть з собою. І тому я, коли привітала братів, я сказала, що це саме та соломинка, яка нас надихає, яка нас тримає і дає нам якусь наснагу і бажання щось робити, не тільки творити, а просто рухатися далі. Відкриття експозиції та церемонію нагородження митців провели з нагоди Дня художника та напередодні 60-річного ювілею братів Мирошниченків.